Марії Сафолк, вони справді? Як це могло статися, якщо за королевою пильно стежать шпигунки моєї матері? Значить, погано стежать, месіре. А ти добре? І вистежив їх. Ця твоя інформаторка, хто вона? Вона може підтвердити твої слова? Дуже сумно, ваша світлосте, що ви не вірите моєму слову. Здається, я ніколи раніше не давав вам підстав сумніватися в моїй відданості. Однак, якщо така ваша воля, я приведу її негайно. Тільки присягніться, що не скористаєтеся моєю відсутністю і не підете до Марі. Гріньо і справді побоювався, що Франциск здатний на такий крок. А там ця повія в короні змусить його зневіритися у словах гувернера, звабить, спокусить. Ні, це побачення не повинно відбутися. І Гріньо перед тим, як піти, завбачливо зайшов до Луїзи, пояснив ситуацію. Луїза з'явилася до сина розлючена, хоча й намагалася стримуватися, розмовляючи з ним спокійно, ледь розтискаючи губи. «Франсуа, ви просто телепень. Ви закохуєтеся у кожну вродливу жінку, не думаючи про наслідки. І це мій Цезар? Ні. Це хтивий сатир, який раптом уявив себе лицарем коронованої повії, котра наставляла роги Людовику зі своїм коханцем-англійцем. Який, відзначу, залишив її заради гарненького писочка і струнких стегон мадам Дізоме. Вашого ж почуття до неї, яке ви величаво називаєте коханням? О, кохання, це вишуканий плід, що не втрачає смаку лише поки свіжий. І подивимося, де опиниться ваше шляхетне почуття, коли ви помітите, скільки вродливих француженок готові розвіяти вашу тугу. Я ж добре знаю вас, Франсуа. Вас вабить королева тільки тому, що цей зв'язок такий небезпечний. Франциск мовчки слухав її, опустивши голову на руки. Луїза, відчувши жалощі до сина, відразу змінила тему, сказавши, що за всіма пророцтвами астрологів незабаром він повинен опинитися на вершині влади. Якщо, звичайно, заради ницього захоплення не відмовиться від найкоштовнішого. Зрештою, вона зачепила чистолюбні струни в його душі, і Франциск пожвавішав, навіть почав усміхатися. Коли з'явився Гріньо зі своєю супутницею, він був майже спокійним. «О, та це ж крихітка Болейн! Чарівна дівчинка!» Вигляд гарненького личка завжди покращував Францискові настрій. Він м'яко посміхнувся їй, бачачи, як Анна хвилюється, взяв її руки в свої, назвав себе її другом і попросив нічого не приховувати від нього. І хоча Анна була неабияк налякана, вона, зігріта теплою посмішкою чарівного мсьє Анголема, розповіла йому все, що знала. Не згадала, що правда, ім'я свого батька, а також того, що Брендон діяв за наказом Генріха VIII. На це в неї вистачило розуму. Тому що навіть попри те, що Франциск обіцяв їй свій захист і заступництво, вона не хотіла спалювати за собою всі мости. Мері була здивована і розлючена тим, що Франциск не прийшов на побачення. Але з подивом відчула й певне задоволення. По суті, вона майже змусила себе захопитися любим взятим, вважаючи, що таким чином забуде Чарльза. Тепер же королева могла розслабитися, віддатися своїй тузі. Вона, як і раніше, кохала Брендона і мимоволі чекала його, хотіла, щоб він виправдався. Адже, як і кожна жінка, вона швидше готова була звинувачувати в зраді суперницю, ніж коханого. А ця Жанна, всі кажуть, досвідчена спокусниця. Пізніше Мері довідалася, що Франциск приїжджав відвідати хворого дядечка короля. Саме тоді, коли вона була на богослужінні в каплиці. Отже, він уникає зустрічей з нею. І це ненадовго відвернуло Мері від її думок про Брендона, навіть схвилювало. Чому Франциск, майже домігшись свого,
поспішає тепер ухилитися від зустрічі з нею. Було надто багато ймовірних відповідей на це чому. Але Мері почувалася ображеною, і їй хотілося почути пояснення з вуст самого Франциска. Вона вирішила перехопити його на виході, але герцог, немов побоюючись такої можливості, залишив Латурнель через бічний вихід. Мері відчула гнів і сором. Бгаючи мережами широких манжетів, блукала порожніми переходами палацу. Поступово вона заспокоїлася, навіть відчула байдужість. Бог із ним, із Франсуа. Виїхав, той виїхав. Йому тепер не до того, щоб обдаровувати візитами ввічливості королеву. Чи довго вона ще залишатиметься королевою? Людовик помирає. Тепер він майже постійно спить, а прокидаючись, перебуває немов у напівмаренні, розмовляє з померлою Анною Бретонською. Як тихо в Латурнелі! Ті придворні, котрі не роз'їхалися по домівках, поспішали вже зараз виявити свою прихильність Франциску, упадаючи навколо нього, і палац зовсім спорожнів. А вже за 2 дні Різдво. Мері згадала минуле своє Різдво в Хоглі. Веселощі, ігри, змагання. Надії на майбутнє. О, як їй хотілося додому! Вона почувалася невпевнено, була сумна. З нею залишався тільки її англійський почет і ті, хто не користувався прихильністю ангулемів. Лонгвіль, наприклад, королева зволіла його покликати. «Пане де Лонгвіль, як там поживає наша найдорожча міс Попінкорт?» Лонгвіль відвів очі. На подив Мері він сказав, що не знає, де Джейн. Їй, мовляв, закортіло замолити гріхи, піти в монастир. Мері не повірила своїм вухам. Життєлюбна, жагуча, легковажна Джейн і в монастир. У яку ж обитель вона пішла? Лонгвіль знав тільки те, що його коханка обрала один із монастирів Парижа. Чи дізнавався про неї Лонгвіль? Ні, це складно. Вона не сказала, в якій обителі хоче прийняти постриг. А у французькій столиці та в її околицях надто багато монастирів, щоб його пошуки скінчилися успішно. Тому заради покращення стосунків з мадам де Лонгвіль герцог і позбувся Джейн. Ось і вся любов. Де ця любов? Чи існує вона взагалі? Надвечір стало відчутно холодніше. Сніг припинився. Помолившись перед сном, королева лягла. «У чому річ?» – запитала вона мадам Дюмон, яка продовжувала стояти поруч з її узголів'ям. «Вибачте, ваша величність, я лише хотіла довідатися, як ви себе почуваєте». «Чудово. Що ще?» Тонкі губи мадам Дюмон затремтіли. «О, моя королево, я тільки хотіла нагадати, що вже другий день, як мали початися ваші жіночі дні. У мене вже все підготовлено». Під товстою стьобаною ковдрою Мері раптом стало пронизливо холодно. Немов сталевий обруч стиснув серце. «Думаю, це якесь непорозуміння, і якщо не сьогодні, то завтра все буде гаразд». Вона сама здивувалася, як спокійно звучав її голос, хоча їй хотілося завити від розпачу. «Ось що, мадам Дюмон, я хочу яблук. Поставте їх на столик поруч із ліжком». Баронеса виконала наказ. Усе ще підозріло поглядаючи на королеву, дама закрила запону її ліжка. Мері лежала, не ворушачись, не зводячи очей з крихітної світлої крапки від каганця високо над головою. Це жахливо. Це безвихідь.
Вона зрозуміла, що вагітна. Та їхня остання ніч із Чарльзом? Так, вони забули про все в запалі пристрасті. І Брендон був сердитий на себе. Вона ж розніжена, щаслива, сміючись, лише запевняла, що все минеться і цього разу. Потім він поїхав, кинув її заради Жанни Лекок. Але насіння, що він залишив у її лоні, дало свої паростки. І допоможе Боже, що їй тепер робити? Мері чітко усвідомлювала весь жах ситуації. Вона вже готова була до того, що після смерті Людовика повернеться до Англії. Що ж тепер? Її брат хотів, щоб вона завагітніла, розраховуючи, що так вона отримає за собою трон. Проте вона вже понад місяць не спала з чоловіком, і навіть якщо заявить, що вагітна, анголеми не змиряться з цим, призначать розслідування. З'ясують, коли в неї були останні місячні, зрозуміють, що це відбулося вже після того, як вона перестала спати з королем. Від страху Мері не знаходила собі місця. То сідала, то знову лягала. Поки що в неї був тільки один вихід – симулювати місячні. Ця думка промайнула в неї, ще коли вона звеліла баронесі Дюмон принести їй яблук. До яблук обов'язково подавали ножичок для очищення плодів. Мері обережно виглянула через фіранки завіси. Баронеса Дюмон мирно похропувала. Мері обережно взяла одне з яблук, розрізала. Переконавшись, що шпигунка Луїзи не спостерігає за нею, взяла ножичок у ліжко. Подумавши трохи, надрізала яблуко. Наступного дня, побачивши плями крові, баронеса неабияк зраділа. Що ж, деякий час Мері нічого не загрожує. Але як довго вона зможе все приховувати? Ой, як їй потрібна була порада! І як потрібен був той, хто зуміє її підтримати! Їй конче необхідно побачитися з Брендоном. Саме він винен у тому, що з нею сталося. Нехай і підкаже, що робити. Мері звеліла покликати посла Томаса Болейна. Очікуючи його, стояла біля вікна. Париж гомонів в очікуванні Різдва. Прості люди жили повсякденним життям, раділи майбутнім святам. Тут же у Латурнелі було тихо і похмуро. І так холодно, попри те, що в камінах палали цілі дерева. Та все одно було вогко, і тому скрізь можна було помітити скулені тремтячі постаті. Особливо багато було карликів, блазнів, горбанів. Мері побачила улюбленого блазня Людовика, горбаня з великою головою Трибуле. Він стояв на колінах перед розп'яттям і жагуче молився. «Господи, помилуй короля! Помилуй, збережи йому життя!» Ой, якби Людовик вижив! Мері змогла б переконати його, що завагітніла від нього. А таїлася тільки задля того, щоб уникнути переслідувань клану анголемів. Вона пішла в каплицю, довго й палко молилася, а коли вийшла, побачила строгого і елегантного Томаса Болейна. «О, міледі, ви такі бліді! Чи можу я чимось вам допомогти?» «Можете. Мені необхідно, щоб ви відіслали гінця в замок Амбуаз і звеліли мілорду Сафолку негайно приїхати до мене». «Але, міледі, герцог Сафолк уже давно залишив Амбуаз. Він у Кале». У душі Мері ворухнулася надія. Брендон поїхав, залишивши Жанну. Вона на силу змогла приховати свою радість. «У Кале? О, це навіть краще. Викличте його до мене, і чим швидше, тим краще». Болейн нервово засмикав підвісок на своєму посольському ланцюзі. «Ваше величносте, це важко зробити. Кале – це вже англійська територія. Ваші накази на неї не поширюються. А король Генріх навряд чи відпустить Сафолка, навіть попри ваше бажання. Він же гнівається на нього за те, що Брендон порвав з вами заради мадам Дізуме, не виконав його наказу». «Якого наказу?
І при чому тут роман Сафолка з цією дівкою?» «Ну як же, ваша величносте?» Він збентежився. Тим часом королева пильно дивилася на нього, вимагаючи відповіді. І Болейн зрозумів, що вона нічого не знала про таємну місію посла короля. Може, не варто їй нічого говорити? Але Болейн недолюблював Брендона і зрозумів, що зараз у нього є шанс помститися і зганьбити його в очах Мері. Озирнувшись і переконавшись, що їх ніхто не підслуховує, сказав пошепки. Король Генріх, бачачи, що старому Людовику не до снаги зробити вам дофіна, звелів, щоб Брендон таємно допоміг йому в цьому. Він це зробив за наказом її брата-короля. Брендон завжди був його вірним слугою, відданим псом, якого нітрохи не обходила вона сама, її почуття. Вона кусала губи, боячись, що знову розридається. Як соромно, як боляче, як страшно. І як же вона ненавидить Брендона! Їй треба опанувати себе. До кого тепер звернутися? Вона ж зовсім сама. Самотня іноземка королева. Королева. Мері особливо гостро відчула свою вразливість і самотність. А ще недавно варто було їй висловити будь-яке, нехай найбезглуздіше бажання, і негайно ж безліч людей кидалися виконувати його, потішені її увагою. Отже, все, що їй залишається – це, як і раніше, симулювати місячні. Можливо, тоді вона зможе обдурити своїх стражів. Як довго їй доведеться прикидатися? Місяць? Два? Три? Чи зможе вона протриматися так довго? А потім? Якщо вона повернеться до Англії, то її брат Генріх цілком спроможно оголосити, що в її лоні справжній син Людовика XII – навіть розпочати війну за права її бастарда. Ні і ще раз ні. Досить уже їй королівських інтриг і наказів, у яких вона лише пішак. Вона хоче, щоб їй дали спокій. Вона хоче просто жити. І вона повстане проти волі можновладців, навіть проти наказу брата. Вона швидко повідомить усьому світові, що нагуляла дитя, за наказом самого Генріха. «О, який сором!» Зненацька погляд Мері впав на Лізі Грей, яка куталася у пелерину. Фрейліна присіла в реверансі. «Ваша величносте, час обіду. Накажете накривати у великій залі чи у ваших апартаментах?» «О, міледі, що з вами? Ви так дивно дивитеся на мене!» Лізі Грей вдалося позбутися дитини. Може, варто їй ризикнути? Але це так жахливо. І коли щось відкриється? Королева раптом розридалася і була вдячна Лізі за те, що та була доброю з нею, втішала і ні про що не запитувала. У покоях королеви було похмуро і сумно. Пісні обличчя дам, брязкання посуду, гнітюча тиша. І тільки папуга, подарований Франциском, бігав по жердинці, вигукуючи: «О, прекрасна королева! Королева прекрасна!» Мері раптом пожвавішала. «Франциск! Він уникає її, але хіба він зміг би так швидко позбутися свого кохання до неї? Що, якщо вона все-таки зможе звабити його? Тоді, якщо вона і скаже, що її дитя від нього, то ангулеми змушені будуть скоритися». Мері послала за герцогом.
пожвавішала, звелівши причепурити себе, одягти щось не дуже яскраве, але звабне і красиве. Сукня з гранатово-червоного оксамиту, що її вона обрала, була майже без вишивки. Лише квадратне декольте прикрашали перли і срібні намистинки. Зате широкі рукави були розкішно облямовані хутром чорнобурої лисиці. Волосся королева розділила на проділ і сховала під напівкруглий чепець, прикрашений подвійним рядом перлин зі спадаючою позаду темною шовковистою вуаллю, прошитою срібною ниткою. Такого ж кольору була й нижня спідниця, що пробивалася попереду в розрізі верхньої. Талію прикрасив пояс із карбованих пластин, з якого звисали маленьке срібне розп'яття і футлярчик з ароматичними кульками всередині. Мері наказала підфарбувати собі губи. В Англії вона звикла манірно стискати їх. Тут же, у Франції, її повні вуста вважалися ідеальними. Франциск не раз казав, що вони нагадують йому солодкий чудовий плід. І Мері звеліла яскравіше навести контур губ. Вийшло трохи зухвало, проте саме на це вона і розраховувала. «Ви переказали герцогу мій наказ з'явитися?» – запитала вона дворецького. «Звичайно, але герцог зараз дуже зайнятий і сказав, що прибуде ближче до вечора». Вона чекала. За вікном сутеніло. Мері нервово ходила по кімнаті, підмітаючи пишними спідницями широкі мостини. А якщо Ангулем знайде привід, щоб не прийти? Вона відганяла цю думку, знову і знову обдумуючи, що скаже, як поводитиметься. Нарешті, коли вже зовсім стемніло, у Латурнелі почулися кроки. Доповіли про прибуття герцога Ангулемського. Мері зраділа. На її гучний голос збіглися пажі, почали запалювати свічки, розставляти п'яльце, а придворні дами взялися перебирати шовкові нитки. Коли з'явився Франциск, вона сиділа за вишиванням. Зустріла його найніжнішою посмішкою, яка так і завмерла на вустах. Франциск з'явився не сам. З ним прибули його мати, дружина і сестра. Дами розсілися півколом. За спиною Франциска, як тінь, стояв Гріньо, не зводячи з королеви підозріливого погляду. Мері, зібравшися з духом, змусила себе бути кокетливою. «Ах, любий зятю, тут у Латурнелі така нудьга. Ви ж завжди вміли розважати мене». «Зараз не до розваг», – заперечила Луїза, – «адже його величність такий хворий». «Але ж саме це повинно було неабияк розважити вас», – не втримавшись, в'їдливо зауважила Мері. Проте відразу схопилася, посміхаючись, повернулася до Франциска і запропонувала сісти поруч себе. Зазвичай він підкорявся, сідаючи настільки близько, що його стегно торкалося її стегна. Зараз же він лише ближче присунув високого різьбленого стільця. «Мадам королева нудьгує? Що ж, він готовий розважити її бесідою. Вона вже читала Боккаччо?» «Так, читала, і їй сподобалося. А яка з історій їй сподобалася найбільше?» Вони поринули в обговорення новел легковажного італійця. Коли торкнулися найграйливіших місць, очі обох заблищали, до розмови за знаком Луїзи приєдналася Маргарита. Знову згадала, що хоче написати щось на... Перед сном королева знову попросила принести яблук. Настав святвечір. Париж вирував. Біле засніжене місто у святковому вбранні. Церкви прикрасили сценами, що зображали народження Христа. В імпровізованих яслах з грубого картону
Між биком і віслюком лежало немовля – Ісус. Вулицями тяглися довгі ходи релігійних братств зі співами і хорогвами. На площах давали вистави фіглярі. Господині готували святкову вечерю, і тисячі блакитних димків піднімалися в безвітряне морозяне небо. Всі були веселі і задоволені впередень світлого Різдва Христова. Люди поспішали прямо по скутій льодом сені один до одного в гості, і ніхто не згадував, скільки замерзлих жебраків зараз залишаються на вулицях, скільки вовків від голоду виходять із лісу і виють біля дверей будинків. Не згадали і про вмираючого короля. У палаці ж, як і раніше, було тихо, сновигали, мов тіні, принишклі придворні, лише на господарських дворах було деяке пожвавлення. Коли королева йшла відвідати чоловіка, навіть почула веселий спів колядників. «Агіньєт, агіньйон, відріжте нам маленького окрайця. Якщо не хочете відрізати, дайте нам усю хлібину. Агіньєт, агіньйон». У Людовика вона застала Франциска з дружиною. Клодія схлипувала. Франциск стояв біля ложа короля на колінах. «Я провів це королівство через усі лиха», – говорив Людовик, прийнявши його з опорожнілою скарбницею, охоплене заколотами і оточене зовнішніми ворогами. «Вам же в спадок воно дістається вже в цілковитому порядку. Бережіть його, цінуйте. Раджу вам також полегшити тягар податків». Людовик уже зовсім покорився. «О, якби я могла оголосити, що чекаю дитину», – думала Мері, стоячи осторонь. «Як би тоді вони всі забігали, захвилювалися?» Вона перевела погляд на високе вікно, за дрібними ромбами скелець якого проступав похмурий силует Бастилії. «Ні, вона нічого не скаже. У неї нема ані найменшого бажання змінити апартаменти в Латурнелі на катівню в цьому замку-в'язниці. Їй було так страшно». Відчувши погляд Людовика, вона підійшла, взяла його за руку. «Государю». Слабка подоба посмішки з'явилася на його губах. «Моя англійська трояндо, мій янголе. Франциску, після моєї смерті подбайте про...» Він побачив, яким поглядом молодий герцог дивиться на королеву, і вмираючому королю стало страшно. Ні для кого не таємниця, що Франциск відкрито виказує замилування Марією англійською. Чи не вчинить він зі своєю дружиною Клодією так само, як коли сам Людовик повівся з іншою французькою принцесою заради кохання до вдови свого попередника? І він закінчив: «Подбайте про Клодію, не залишайте її. Вона моя плоть і кров, і так кохає вас». Принцеса розплакалася, а король закінчив несподівано твердо: «І Клодія – герцогиня Британії». Це був вирішальний аргумент. Франциск ні за що не захоче втратити здобуту так важко провінцію. Герцог Анголем зітхнув. «Не хвилюйтеся, государю, ви ж розумієте, тепер я ні за що не розлучуся з Клодією». Мері не зрозуміла, навіщо він сказав «тепер», але побачила, як король знову посміхнувся. «Дякую, Франсуа, моя плоть і кров. Клодіє, дитя моє, підійди. І Рене, накажіть принести мою маленьку мавпочку Рене». Він звелів покликати і свою незаконно народжену доньку мадам де Лонгвіль, і свого бастарда Мішеля, кардинала і єпископа Бужського. Оточуючі перезиралися. Цей син короля помер 3 роки тому. Ніхто не зважувався йому нагадати. Бачили, що думки Людовика плутаються. Він щось бурмотів, розмовляючи спокійно королевою Анною. Марив. Перед тим, як піти, Мері поцілувала чоловіка в чоло. Їй довелося затримати подих, щоб не вдихнути вже такий виразний запах смерті.
Вночі вона відстояла урочисту месу в каплиці палацу, під час якої сльози лилися і лилися з її очей. Повернувшись в апартаменти, почет спробував розважити королеву. Запалили безліч свічок, стіни прикрашені були гілочками гостролисту з червоними ягодами. Подали святочну кашу, приготовану на англійський лад, а на французький – безліч кров'яних ковбас, ритуальну хлібину з горіхами. У каміні палало святочне поліно. І все ж королева була сумна. Згадувала минуле Різдво і починала плакати. Англійські фрейліни намагалися її заспокоїти. «О, міледі, заспокойтеся, адже така ніч, увесь світ радіє. Чи не заспівати нам пісеньку різдвяного поліна?» – запропонувала Анна Болейн. І сівши біля каміна на розстеленій ведмежій шкурі, зухвало вдарила в струни. «Ну, малюбі, дівчата, якщо хочете розважатися, руки чистіше відмийте, полум'я яскравіше розведіть, якщо руки не відмити, можна полум'я згубити». У Мері раптом почалася істерика. Вона розсміялася голосно і недобре, розгойдуючись на стільці. «Чого ви так дивитеся на мене? Адже сьогодні свято. Нумо, розважатися. Нехай грає музика». Лютня, ребек, клавесин. Вона змусила звучати всі інструменти. У чотири руки грала на клавесині з Нанеттою Дакр. Наказала танцювати пажам, камеристкам, стражникам, блазням. Витягла танцювати Кароль навіть гладку мадам Деневер. Нехай потім скаржиться Луїзі. «Будемо розважатися, а там хоч судний день». Її неприродні веселощі лякали. Мері, розштовхуючи всіх, полізла нагору. Хоч би так, як викинула те, що ношу в собі. І знову сміх, крики, гамір. У розпал веселощів двері відчинилися, і з'явилася колишня регенша Анна де Боже. На її обличчі з грубими, по-чоловічому важкими рисами виразно проступила відраза. «Ганьба і сором! Король ось помре, а його дружина?» Мері відкинула з обличчя волосся. «Заспокойтеся, мадам де Боже, сьогодні різдвяна ніч, і хто знає, може король ще видужає. У нього просто чергова криза. Згадайте, у нього вже були схожі 11 років тому, тоді всі теж думали, що він помре, а він вижив і навіть одружився зі мною». Анна де Боже стояла, мов кам'яна статуя. Коли раніше Людовик хворів, його дружина, королева Анна, не гріховодила з пажами, а здійснила паломництво до найшановніших святинь Британії. І король видужав. Ви ж ганьбите своєю поведінкою гордий титул королеви Франції. Вона гордо вийшла і не забула поширити чутку про неналежну поведінку королеви. Тепер навіть ті, хто підтримував Мері, граф де Тремуль, герцог Лонгвіль, кардинал Пріє, відвернулися від неї. Навіть не дозволяли залишатися наодинці з королем, побоюючись, що вона вчинить щось, що засмутить його величність. Даремно. Мері була пригнічена і тиха, а Людовик і не помічав її, постійно перебуваючи в нестямі. Зате Мері відвідала Клодія. Вони разом молилися, та підводячись з колін, Мері помітила, що принцеса посміхається. Взагалі вона була якась навдивовижу жвава. «Незабаром народиться маленький принц», – повідомила вона. І Мері ледь не підскочила з переляку,
подивившись на Клодію, не в змозі навіть зітхнути. Та ж по-своєму витлумачила її збентеженість. «З волі провидіння я чекаю дитину», – посміхаючи сказала Клодія. І додала гордо: «Адже ми з Франсуа станемо королем і королевою, а отже нашого сина буде визнано дофіном». Для себе вона вже поховала батька, а до Мері прийшла навмисне, щоб дати зрозуміти, що тепер ніхто і ніщо не розлучить її з Франциском, навіть її вродлива мачуха. Коли Клодія виходила, очі її світилися відвертою зловтіхою, а Мері ще гостріше усвідомила весь жах свого становища. Адже й у неї під серцем теж був той, хто міг би називатися дофіном. «Боже, що ж вони зробили зі мною?» – злякано думала вона. Лягла в ліжко і, засунувши запону, розплакалася в подушку. Нехай думають, що вона ридає за втраченою короною. Вона ж тепер боялася за своє життя. Навіть не могла написати братові, щоб він захистив її. Генріх і Англія були далеко, і Брендон теж. «Чарльзе, врятуй мене!» – шепотіла вона, добре розуміючи, що врятувати її неможливо. «Дитина Клодії, її дитина. Неважко здогадатися, на чиєму боці перевага». Через день після Різдва над Францією промчалася справжня буря. Вітер вив і стогнав, несучи сніговий колючий пил, вириваючи з коренем дерева, зриваючи дахи з будинків і дзвони з дзвінниць. У Латурнелі гуркотіли ставні, з дахів злітала черепиця, з усіх щілин неймовірно тягло, а холодний вітер гасив полум'я смолоскипів, здіймав обивку стін. Щоб зігрітися, в камінах спалювали цілі ліси, але вітер заганяв назад у каміни клубу диму, і всі кімнати були заповнені ним, немов задушливою темною імлою. Король Людовик помирав. У останній день грудня біля ліжка вмираючого зібралися найближчі йому люди. Його донька Клодія, герцог і герцогиня де Лонгвіль, граф Тремуль, Анна де Боже і духівник короля Гійом Парні. Королеву не запросили, лише у віддаленому куті тупцював у якості її представника боязкий Томас Болейн. Людовик тьмяно дивився з-під опущених повік. Дихав зі слабкими хрипами. Він був дуже змучений і хотів померти. Над ним схилився його духівник. «Моліться, сір, і повторюйте за мною. Господи, відпусти мені гріхи і не суди мене, твого вірного раба, за ті гріхи, що інші їх робили від імені мого». Людовик лише слабко поворухнув губами, навіть немов спробував підвестися, але його голова безсило впала на подушки. У кімнаті запала тиша, що переривалася тільки виттям вітру за вікном та схлипуваннями жінок. Розділ 8. Січень 1515 року. Королева прокинулася через гнітючу тишу. Буря вщухла, весь світ, здавалося, був засипаний снігом. Камін вихолов, у спальні було нестерпно холодно. І вона на силу докричалася, щоб прийшов опалювач і розпалив вогонь. У Мері зубами цокотіла від холоду. Їй не поспішали повідомляти про смерть чоловіка. А через те, що останнім часом її фактично не допускали до нього, то й сама вона не одразу довідалася. Проте почала здогадуватися. У палаці було незвично тихо. Нечисленні придворні сновигали переходами, схожі на мишей, що шукають щілину, куди можна прошмигнути. Мері тремтіла, чи то від холоду, чи то від страху. Тільки тиша каплиці трохи заспокоїла її. Вона на колінах доповзла до підніжжя статуї Святої Діви і, обхопивши його, завмерла, немов шукаючи захисту. Коли з'явилася баронеса Дюмон з повідомленням, що Людовик XII, милістю Божою король Франції, помер,
Мері якийсь час дивилася на неї величезними сірими очима, а потім знепритомніла. «Ось як не хоче розпрощатися з короною», – процідила Дюмон крізь зуби. Забальзамоване тіло короля. Людовик, маленький, лисий, немов стануши, спочивав у труні на парчевих подушках. Мері дивилася на нього, думаючи, що б чекало на неї, якби він не помер. І вона оголосила всім, що вагітна. Як би тоді склалося її життя і доля королівства? Але короля не стало. Її коротке тримісячне царювання наближалося до завершення. І їй дуже хотілося вірити, що тепер вона не опиниться у ще більшій біді, ніж коли виходила за Людовика. Але те, що чаїло її тіло, змушувало тремтіти. Її дитина. Вона не відчувала до неї ні ніжності, ні материнської любові, тільки страх і ворожість. «Король помер! Хай живе король!» Франциск стояв неподалік від Мері. Часом вона ловила на собі його схвильовані погляди. Вона почула, як його друг Флеранш голосно сказав комусь. Для Франсуа перший день року завжди вирішальний. Він народився 1 січня, 1 січня втратив батька і саме в перший день року став королем. Герцог Лонгвіль рвучко повернувся до нього. «Це ще остаточно не вирішено. Герцог Ангулемський може бути визнаний королем не раніше, ніж через 6 тижнів, якщо за цей час королева Марія не оголосить, що чекає дитину». Мері відчула, як усі дивляться на неї. Усі розуміли, що вона не може бути вагітною. Та все ж це було саме так. Повернувшись до себе, вона, ні з ким не розмовляючи, одягнена лягла на ліжко і довго лежала так, уп'явшись поглядом у балдахін. Навколо неї тихенько схлипували жінки, які прислуговували їй. Вона ж не плакала. Сьогодні вона раптом зрозуміла, що означає бути королевою. Це сталося, коли вона побачила, що при дворі є люди, яким невигідне воцаріння Франциска, і які безнадійно хочуть вірити в те, що завдяки їй він може не стати королем. Звичайнісінька формальність, коли спадкоємець трону, схиливши коліна, запитав її: «Мадам, чи можу я вважати себе королем?» Змусила її похолонути від страху. І так само формально вона відповіла: «Сір, я не можу поки що відповісти на ваше запитання». Вона відповість пізніше, коли минуть 6 тижнів її жалоби, і коли вона оголосить, що не вагітна. Але ж вона вагітна, і її дитина має всі шанси бути визнаною королем. О Боже, це неможливо! Королем повинен стати Франциск із роду Валуа-Ангулемів. Це його законне право. Її ж дитя, котре з'явилося внаслідок інтриг її брата Генріха та її власної хтивості. Його не повинно бути. Про Брендона вона намагалася зараз не думати, розуміючи, що, як і раніше, кохає його і навіть готова вибачити. От якби вона могла побачитися з ним, виїхати, тоді ця дитина, плід їхнього гріха, мала право на життя. А поки що? Скільки ж людей чекатимуть її остаточної відповіді після закінчення жалоби? 6 тижнів. За цей час її відповідь може зруйнувати королівство, що його Людовик залишив у мирі і благоденстві. Кинути в безодню воїн, тому що завжди знайдуться охочі відстояти права його дитини.
і ті, хто стане на бік Франциска. Чи має вона право стати яблуком розбрату? Але це було вже друге питання. Перше ж особисте. Що станеться з нею? Чи залишить її партія анголемів живою? Чи не простіше їм таємно позбутися мері? Їй було страшно, і сподіватися вона могла тільки на себе. Допоможи їй, Боже! Наступного дня її перепровадили з Латурнеля в особняк Клюні на вулиці Матюрень-Сен-Жак. Почався період її жалобного ув'язнення. Зазвичай королева-вдова повинна була провести 6 тижнів у відокремлених покоях, де всі стіни і вікна завішені чорним сукном, запони, покривало і килими, все жалобного чорного кольору, освітлене лише полум'ям у каміні та 2-3 свічками. Раніше жалобне вбрання королев було білим, але з часів Анни Бретонської стало темним, як ніч. І ось юна королева повинна була вдягти закриту чорну сукню, сховати обличчя під чорну вуаль, спати на чорній білизні. Це нагадувало могилу, гнітюче впливало на психіку. Проте Мері трималася, була мовчазна, і ніхто не бачив її сліз. При ній були тільки 2 дами – баронеса Дюмон і мадам Деневер. На прохання Мері їй дали лютню, книги, все потрібне для вишивання. Але Луїза, котра здобула нарешті необмежені повноваження, наполягла, щоб до королеви нікого не допускали, вікна її завжди були зачинені та зашторені, і щоб її не випускали на прогулянки, навіть на крихітне подвір'я особняка. Так Мері проводила нескінченно довгі години на самоті. Готель Клюні був маленькою фортецею на лівому березі Сени, у так званому латинському кварталі Парижа, оточеною глухою стіною і відокремленою від усього світу. Побудований 15 років тому абатом Жаком Дембуазом, готель вважався відносно новою будівлею з усіма атрибутами комфорту і розкоші. Каміни в ньому не диміли, протяги не гуляли коридорами, стелі прикрашали ліпні орнаменти, а підлоги були вистелені паркетом. Королеву-вдову оселили в апартаментах у 8-гранній баштоці з невеличким передпокоєм, обставленим зручними обтягнутими чорним плюшем меблями і красивим каміном із зображеними на барельєфі сценами полювання. Усе це виглядало проскішно, якби не було таким похмурим і якби Мері не почувалася тут заживо замурованою. Щоправда, коли варта залишала її саму, вона часом відчиняла вікно, дивлячись крізь візерунчасті грати на невеличкий прямокутний садочок з голими деревами і чорними від вогкого моху кам'яними лавами. Сад із 3 боків оточували стіни особняка з витонченою балюстрадою. Зараз, коли листя облетіло, Мері могла зі свого вікна бачити, як у належний час благочестиві сестри попарно переходили від будинку дермітерію до молитовні. Звуки їхнього співу були єдиними людськими голосами, що їх чула королева. Решту часу її оточувала суцільна тиша, монотонне капання снігу, що танув на дахах, і перегукування вартових у клюні. А двір тим часом уже поспішав висловити повагу новому королю. Франциск і справді почувався королем. Він приймав послів, одержував подарунки, планував майбутні дії. Молодий герцог уже володів державною печаткою, віддавав накази, розробляв проєкт упорядкування старої резиденції французьких королів Лувра, де зараз розмістився його двір,
і в якому він планував повністю змінити меблі. Водночас Франциск займався формуванням війська, обговорював свої права на трони Мілана і Неаполя, щосили готуючись до італійської кампанії. Про все це мері сповіщала Луїза Савойська. Ось хто відвідував її майже щодня. Ця жінка приходила ніби з іншого світу і говорила, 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 при цьому не зводячи з королеви допитливого погляду. На запитання мері, чи не планує відвідати її Франциск, вона знову починала перераховувати його справи. Мовляв, у її найдорожчого сина немає жодної вільної хвилини. Мері кусала губи. Дякувати Богу, під жалобною вуаллю Луїза не могла роздивитися її обличчя і виразно написаного на ньому страху. Тому що зараз, коли її нахабно відсунули вбік, королева опинилася сам на сам із цією жінкою. Була повністю у її владі. Королеві вдові належить тільки молитися і сповідатися. Але Мері ні на мить не сумнівалася, що священик, який приходив до неї, людина Луїзи Савойської. Її англійського духівника до неї не допускали, як не допускали нікого з її почту. Тільки два цих цербери у спідницях – баронеса Дюмон і мадам Невер. Їм належало з'ясувати, чи не вагітна вдова Людовика. Ох, ця їхня настирлива увага, натяки, розпитування. Мадам, у Франції, якщо король помер і невідомо, чи вагітна його дружина – вона повинна якийсь час перебувати в ізоляції, бо вважається, що будь-яка вагітність, оголошена в перші 6 тижнів від дня смерті короля, може бути приписана покійному. Мері дивилася їм просто у вічі, як видовжилися б їхні ненависні фізіономії, якби одного дня вона оголосила, що вагітна. Але ні, не можна. Мері навіть у цьому затхлому готельному повітрі відчувала загрозу, що нависла над нею. Франциск – майже король, і його мати першою зробить усе можливе, щоб силоміць позбавити її дитини. У тій ізоляції, в якій Мері перебуває, це нескладно зробити. Більше того, Луїза не зупиниться навіть перед тим, щоб позбавити її життя. Ця любляча мати просто позбудеться її, віднайшовши якесь розумне пояснення смерті королеви. І коли з'являлася Луїза, коли Мері бачила її зелені холодні очі, вона майже фізично відчувала небезпеку, що йшла від неї. А Луїза і справді боялася, що королева виявиться вагітною. Вона молилася, щоб цього не сталося, і набридала своїм астрологам. Ті, прагнучи їй допомогти, в один голос пророкували, що сузір'я зійшлися так, що ніщо не перешкоджає її сину піднятися на вершину влади. Їм не важко було робити такі пророцтва, адже Франциск уже фактично вважався королем. Луїза прискіпливо вивчала складені гороскопи. «Так, усе гаразд, однак зірки тільки припускають, їй же потрібно знати напевне». А тут ще сам Франциск усе ніяк не позбудеться свого безглуздого почуття до Мері Тюдор і час від часу виявляє бажання відвідати королеву. Її син, як і раніше, хоче цю жінку. Вона ж з першої можливості скористається шансом затягти його до свого ліжка. І Луїзі знадобилася вся її спритність, весь такт і кмітливість, щоб не допустити їхньої зустрічі. Вона завжди віднаходила способи, щоб відвернути увагу Франциска. Навіть покликала в Париж тих жінок, до яких свого часу виявляв увагу її син. Мадам Савойська звеліла з'явитися колишній фрейліні Анни Бретонської, Анні Дероган, поетесі й художниці, розкішній білявці з чорними очима. Викликала й тюльпан Франції Жанну Дізуме, котру її син прийняв вельми радісно, відразу відкривши свої обійми. Герцогиня Луїза потурала усім примхам сина. Вона навмисне прагнула зібрати навколо нього найвродливіших жінок країни, адже Франциск не припиняв повторювати. Королівський двір без вродливих жінок – все одно, що рік без весни і весна без троянд.
Тим часом Франциск легко міг бути закоханим у кількох жінок водночас, а Мері Тюдор все ще була для нього недосяжною. Більше того, поки молода вдова проводила дні в жалобі, вся Європа обговорювала, кому ж тепер дістанеться рука прекрасної Марії Англійської. Майже всі європейські принци, не пов'язані на той час подружніми узами, закидали Лондон і Париж листами з пропозиціями руки і серця Мері Тюдор. Адже вона вважалася не тільки чарівною молодою жінкою, вона була сестрою Генріха VIII, у якого досі не було спадкоємця. І в разі, якщо він залишиться бездітним, Мері Тюдор мала законні права на англійський престол. Подейкували, щоправда, що королева Катерина знову вагітна. Але це вже сприймалося як анекдот, ніхто не вірив, що іспанка зможе виносити хоч одну дитину. Тому Мері одразу стала об'єктом політичних шлюбних розрахунків. Одним із перших на руку Мері почав претендувати відкинутий колись наречений Карл Австрійський. Він просто атакував Генріха і Франциска листами, вимагаючи повернути йому ту, з якою він мав одружитися ще за рішенням їхніх батьків. Не менш наполегливо сваталися до Мері принци Неаполитанський і Португальський. Стало відомо, що й герцог Баварський розпочав листування з Генріхом. Не через неї, а через її статус, уточнювала його мати. Вона бачила, як починали сяяти очі її сина, і супилася. «Франсуа, не забувайте про Клодію. Ви її вінчаний чоловік, і вона носить вашу дитину». Але лікарі кажуть, що дитина буде великою у Клодії скривлений таз. Хто знає? Навіть думати про це не смійте. Втрата спадкоємця трону – найбільше горе для монарха. Мати відволікла його, повідомивши, що одержала звістку про те, що брат Мері вельми прихильно поставився до пропозиції герцога Баварського. А його королева Катерина, котра знову вагітна і тому знову в милості, підбиває Генріха повернутися до проєкту шлюбу Марі з її племінником ерцгерцогом Карлом. Вони з Франциском не повинні цього допустити. Союз Англії зі споконвічними ворогами Франції і Габсбургами невигідний для них. Тому, поки королева ще залишається підданою Франції, їм варто зорганізувати для неї шлюб, що відповідав би інтересам королівства. Що скаже Франциск, якщо вони обговорять проєкт шлюбу королеви з Карлом Савойським? «О ні, Карл надто гарний. Марі може ним захопитися?» – поквапно відмовився Франциск. Луїза розуміла, куди хилить син, і запропонувала союз молодої вдови з кузеном Франциска Антуаном, герцогом Лоранським. Адже Марі тоді залишиться підданою Франциска, хоча й буде дружиною іншого. Отоді Луїза не перешкоджала б любовній інтрижці сина з родою англійською. Вона поклала руки на плечі синові. Він був такий високий, сильний, вродливий. Луїза добре розуміла трепет тих жінок, які втрачали голову через Цезаря. «Мій любий Франсуа, я ж розумію, що вам, як і раніше, симпатична ця Тюдор, і не бажаю вам нічого, крім щастя». Він поцілував її руку і притис до своєї щоки. Так він робив, коли був зовсім маленьким хлопчиком. Луїза посміхнулася. «Матінко», почав він, «чи не вважаєте ви, що мені вже час відвідати вдову?» Радісні бісики миттєво зникли з очей Луїзи. Тепер посміхалися тільки губи. Добре, що син усе ще в її владі, навіть радиться з нею. Погано інше. Він не заспокоїться, поки не одержить те, чого так хоче. І станеться це...
«Пане сину мій, я розумію ваше бажання, як вірного лицаря, відвідати прекрасну вдову в місті її ув'язнення. Але ви не тільки лицар, сір, ви король Франції. Усі ці роки я виховувала вас як майбутнього монарха, отож вгамуйте вашу пристрасть. А поки що, чи не краще вам зустрітися з коннетаблем Шарлем Бурбоном і обговорити з ним план майбутньої італійської кампанії?» Вона діяла впевнено, адже як би не захоплювався Франциск прекрасною дамою, не менше він бажав здобувати славу на військовій ниві. Як і Людовик XII, він походив зі стародавнього міланського роду Вісконті і жадав відвоювати герцогство Міланське, на яке мав династичні права. Він також планував взяти реванш за поразку свого попередника в італійських війнах. Молодий Франциск марив лаврами полководця, і його матері легко вдалося відволікти сина від думок про королеву. До себе Луїза повернулася у чудовому настрої. Але там на неї вже чекала молода Невер, яка відразу заторохтіла, просто захлинаючи слиною. З нею щось коїться. Сьогодні, коли англійка прокинулася, в неї закрутилась голова, вона похитнулася і кілька хвилин стояла, схопившись за стовпчик, що підтримує запону. Ця погань була така бліда, що я не на жарт злякалася. А ще вчора, коли Дюмон на її прохання принесла цілу таріль квашених яблук, вона з'їла їх майже всі, навіть відмовилася від вечері. Луїза насупилася, нервово смикаючи вервицю біля пояса. Що це? Звичайне нездужання і примхи, чи прояв того нездорового стану, що спостерігається в жінок у першу пору вагітності? Вона вирішила з'ясувати все сама, відвідавши королеву. «Мені повідомили, що зранку у вас трапляються запаморочення», – співчутливо посміхаючись, запитала Луїза. Мері раптом розлютилася. «Було б дивно, якби їх не було». «О, великий Боже, хто я, бранка чи королева? Мене тримають у вежі, не дозволяють і носа виструмити на волю. Вікна мої загратовані, на дверях засуви, навкруги варта. Цілими тижнями я сиджу в темряві, дихаю димом від каміна, не бачу світла Божого. Та кожен на моєму місці розхворівся б». У неї почалася істерика. Королева металася по кімнаті, заламувала руки і ридала. Постійний страх, туга й самотність знайшли вихід у потоках сліз. Луїза спокійно спостерігала за нею. Королева вдягнена в жалобну сукню з тугим ліфом і вузькими, щільно зашнурованими рукавами, здавалася особливо худенькою. Чи вагітна вона? І що це за істерика? Чи викликана вона ув'язненням і самотністю? Чи це напад дратівливості, що часто трапляється у вагітних жінок? Луїзі важко було зрозуміти. Сама вона під час вагітності не відчувала жодних притаманних більшості жінок незручностей. Материнство було їй на радість. «Навіщо ці ридання, мадам? Ви ж, королеви, повинні розуміти, що ваше вимушене ув'язнення пояснюється не тільки церемоніальними, але й практичними мотивами. Адже якщо ви вагітні, вкрай важливо встановити, що батько дитини саме король». «О, тоді ви можете бути спокійні. Востаннє я була в опочивальні з покійним господарем півтора місяця тому». Марі брехала, назвавши останній термін, коли була з Чарльзом. Вона одразу помітила, як здивовано злетіли тонкі брови герцогині. «Помиляєтеся, ваша величносте? Останній раз ви провели ніч із Людовиком Валуа 14 жовтня, тобто більше двох місяців тому». «Тоді, якщо вам усе так добре відомо, навіщо цей фарс? Це ув'язнення? Чи не краще відпустити мене додому в Англію? Я ж невпинно пишу про це моєму брату-королю».
Ви вмовляєте мене випустити вас раніше, щоб на волю оголосити про свою вагітність, і щоб ваш брат-король розпочав з нами війну за права вашого так званого спадкоємця. Посіяв розбрат серед французької знаті, і щоб до військової інтервенції у Франції додалася ще й цивільна смута серед прибічників і супротивників мого Франциска. О, ні, я на таке не здатна. Усе, чого я хочу, це спокійно жити, вийти заміж і там, якомога далі, спокійно. Вона затнулася, ледь не вимовивши народити дитину, і похолола від жаху, зрозумівши, що обидві вони розмовляють так, немов із її вагітністю все вже очевидно. Мері помітила, що і Луїза зрозуміла це. Її красиві руки заходили ходуном, на щоках проступив багряний рум'янець. Зуби заблищали в посмішці, мов оскал звіра. «Я загризу тебе!» – задихаючись, просичала вона. «Загризу, якщо ти повія, станеш на шляху мого сина!» Як складно було юній вдові опанувати себе, адже вона завжди знала, на що здатна ця жінка. «Мадам Луїзо, я можу заприсягтися на Біблії, що не вагітна від Людовика?» «Від Людовика – так, але якщо це зробив ваш красень вискочка Сафолк, чи хтось іще – паж, швейцарець, конюх?» «Надто сприткава особа, щоб не підставитися першому ліпшому, аби тільки залишитися на троні». Анна де Боже розповідала, як безпутньо ви проводили ночі, коли Людовик помирав. «І я швидше згною вас, або заживо накажу скрутити вам шию і оголошу, що ви впали зі сходів, ніж дозволю заявити про вагітність». Тепер Луїза говорила відверто. Надто довго вона чаїла в собі ненависть до рудої англійки. І ця тварюка наважилася майже натякати, що чекає дитину. «Бережися, руда сучко, ти в моїх руках. Англія далеко і...» «Годі!» – голосно крикнула Мері. Вона бачила відразливу злу посмішку тонкого рота, холодний блиск широко поставлених зелених очей, піт на блідих запалих щоках. Луїза здавалася їй потворною і небезпечною, отруйною. «Забиратися геть, ви, стара слизька ящірко, і не смійте більше з'являтися до мене, інакше я пожбурю вам у голову першим, що трапиться під руку. Хто ж тоді опікуватиметься правами вашого любого Цезаря?» Мері була розлючена і від усвідомлення своєї безпорадності справді могла виконати погрозу. Луїза це зрозуміла, відсахнулась від королеви, але вже підійшовши до дверей, все ж опанувала себе і озирнулася з холодною посмішкою на вустах. «Ці погрози тільки ускладнять ваше становище». «Ящерка, Луїза почувалася ображеною. «Маю нагадати, що мій символ не ящерка, а саламандра, тварина, що не боїться вогню. І поспішаю повідомити вам, що в мене є ще один символ – сова, птах мудрості і нічного полювання. Тепер я полюватиму на співочу пташку Марі, і моліть Бога, щоб мої пазурі не пошматували вас». Шляхетна пані вийшла, грюкнувши дверима. Мері ж безсило впала у крісло. Вона була змучена і налякана, справді почуваючись маленькою пташкою у пазурах сови. Ані рвонутися, ні звільнитися. Вона озирнулася. Чорна кімната, чорне ліжко, чорні штори. Могила, у якій її поховали заживо. Її і те, що зріє в ній. Нове життя і, можливо, її смерть. Адже ця жінка-ящірка ні перед чим не зупиниться. Увійшла баронеса Дюмон, дивлячись на юну вдову так само розлючено. Не підходячи до Мері, вона сіла на ліжко в кутку, де зазвичай ночувала, щоб і вночі стежити за королевою. Шляхетна дама, яка служила ще Анні Бретонській,
а насправді шпигунка і повірна Луїзи. Мері не могла її бачити. Підійшовши до вузького вікна і трішки відчинивши його, вона вдихала вологе зимове повітря. Адже, здавалося, м'язми, що залишилися в кімнаті після Луїзи, отруювали її. Згодом, після того, як проспівав дзвін, королева побачила за ґратами саду кількох бернардинок, котрі прямували до каплиці. Черниці в темному вбранні йшли за своєю ігуменею. За ними, опустивши на голови куколі, рухалися послушниці в сірому. «Святі сестри, моліться за мене!» – подумки попросила Мері. Не роздягаючись, вона лягла на ліжко. «Скільки ще вона зможе все приховувати? Скільки витримає?» «Брендон, у всьому винен він і її все поглинаюче дурне кохання. Її нестримна пристрасть до його пестощів, що змушувала її бігати до Чарльза переходами палацу. Аж поки він не поїхав до іншої. Але ж він залишив Жанну. Де він зараз? Напевно, повернувся в Англію і ні про що не здогадується. Зрештою, що би міг зробити Брендон, як би навіть знав?» Мері змушувала себе гніватися на нього, хоча розуміла, а в тому, що сталося, винні вони обоє. Були також хвилини, коли вона усвідомлювала, що їй нічого так не хочеться, як знову опинитися поруч із ним. Вона кохала його, чекала і сумувала за ним. Наступного дня її зненацька відвідав Франциск. Це сталося вже надвечір. Мері молилася, стоячи на колінах. Коли почула на сходах якийсь гамір, кроки, владний голос, двері рвучко відчинилися, і на порозі постала висока постать у розкішному вбранні. Деневер, котра була в кімнаті, ледь чутно зойкнула, присівши в реверансі. Франциск мимохідь глянув на гладку даму, кивком звелівши їй вийти. «Марі!» Він дивився на неї сяючим поглядом, і Мері повільно підвелася з колін, як завжди відчувши радість і хвилювання від його замилування, відвертої закоханості. Ось тільки груди під чорним оксамитом, які колись захоплюють своєю пишністю. Викликають нестримне бажання доторкнутися до них. Франциск ступив уперед, простягнувши руки, немов збираючись обійняти королеву. Але стримався. Знявши широкого берета, майбутній король Франції церемонно вклонився. Королева присіла в низькому реверансі, занурюючись у пишні спідниці на каркасі. «Мсьє племіннику, моя королева!» Ця церемонія потішила обох. Вони посміхнулися одне одному, і Франциск все-таки узяв її руки у свої. Вони сіли на лавку біля вогню, юна дівчинка-вдова, вся в чорному, і блискучий юнак у вбранні, щедро прикрашеному коштовним камінням. «Я приїхав попрощатися», – тихо почав він. «Завтра я їду в Реймс готуватися до коронації». Він допитливо і стурбовано зазирнув їй у вічі, немов боячись почути щось таке, що назавжди зруйнує його плани. Але Мері тільки посміхнулася. «Чому ви розмовляєте пошепки, Франсуа? Майбутньому королю Франції належить говорити на повний голос». Хоча вона добре розуміла, чому він криється. Матусин син прибув у Клюні свавільно, не спитавши дозволу. Франциск трохи знітився, хоча водночас зрадів її словам. «Отож, ви не бачите причин, через які я міг би не стати королем?» «Жодної», – Мері посміхалася.
Вона добровільно віддавала йому те, що могла спробувати заперечити. І знову Франциск ледь не обійняв її. Кумедно було бачити його стриманість і водночас сумно. «Ваші очі такі сумні, Марі. Хоча це й не дивно», – герцог обвів поглядом її кімнату. «Жахливо. Чорний колір, чорні драпірування, штори, крісла. Вибач мене, Марі. Тут я безсилий. Це етикет, звичай, закон. Це треба стерпіти. Становище зобов'язує. Я ж теж живу із дружиною, яку ані трохи не кохаю. Замість того…» Франциск замовк. Він уже не пам'ятав, коли востаннє відвідував Клоді у спальні. А Мері, навіть жаліючи її, він хотів, щоб вона залишалася там, де є. «Так має бути, Марі. Ніхто не шкодує про це більше за мене, але з цим треба змиритися. Я поїду, а ви залишитеся. Ми обоє повинні чинити так, як цього від нас вимагає титул. Жалоба скінчиться, і я поїду», – холодно перервала його Мері. «Це все, чого я хочу». «Усе?» Він раптом схилився над нею. «Навіщо вам їхати, Марі? Залишіться у Франції, залишіться зі мною. Як король, я підтримую вас у цьому рішенні. Генріх Тюдор не має над вами влади, поки ви перебуваєте в моїй країні. Ви будете жити як королева, не знаючи ні в чому відмови, у розкошах, у пошані, користуючись навіть більшою владою, ніж за Людовика. Саме ви станете справжньою королевою Франції, а не Клодія, і тоді ми зможемо бути разом. Якщо хочете, я знайду вам для прикриття багатого і родовитого чоловіка, скажімо, мого кузена герцога Лоренського». Вона відсахнулася, і Франциск замовк, зрозумівши, що сказав зайве. Заплющивши очі, він струснув головою. «Вибачте, Марі, я просто не знаю, що вам запропонувати, аби ви залишалися. Знаєте, один італійський прилад надіслав на ваше ім'я дифірамб, умовляючи не виходити заміж вдруге і жити, насолоджуючись товариством учених людей, і виявити себе як покровителька науки мистецтва. Ви могли прославитися». «Італійський прилад?» – перепитала Мері. «Хіба мною ще цікавляться?» Нею цікавилися навіть більше, ніж вона могла уявити. У Європі цю вдову королеву називали навіть новою Пенелопою. Її руки домагалися безліч правителів. Але їй не варто поки що про це знати, і Франциск лише повторив. «Залишіться зі мною, Марі, у Франції. Хто знає, може Клодія не переживе пологів, дехто припускає такий результат. І тоді, якщо ж ви поїдете, то заберете із собою радість мого серця. Світло згасне для мене». Як він говорив, як брехав, але Мері вже достатньо добре знала його, щоб розуміти і усвідомлювати це. І головне, герцог сам вірить у свою неправду. Їй навіть стало шкода його. Зрештою, вона розуміла, що як не поспішить виїхати, якщо залишиться і стане відомо, що вона вагітна. «Я хочу, щоб ви стали королем, Франсуа», – гаряче і твердо сказала вона. Він подивився на неї здивовано. «Я вдячний, але…» Він раптом замовк, прислухаючись. Тепер і Мері розрізнила за дверима голоси, тупіт і голос Луїзи, котра віддавала накази. Вона майже вбігла, засапалася, була розпатлана, причому з компанією. З нею були Монмарансі, Бурбон, Тремуль, навіть старого кардинала Пріє вона привела з собою. «Сину мій, Франциску, дуже похвально, що ви відвідуєте її величність однієї жалоби. Однак ви забули про правила етикету. Жоден чоловік, навіть король, не сміє залишатися з мадам Марі наодинці». Звичайно, вона поспішила привезти із собою цілий почет, сподіваючись, що побачить молоду вдову вже напівроздягненою, на ложі розпусти. Мері на силу змогла придушити посмішку.
царственно кинувши новим гостям, вона знаком дозволила їм сісти і повернулася до Франциска. «Я уважно вас слухаю, сір». Він розгублено смикав підвіски на нагрудному ланцюзі. «Отож, про що я вам говорив?» Мері вирішила скористатися ситуацією. «Ви вислухали моє прохання і дозволили, щоб до штату ввійшли члени мого англійського пошту. І сказали, що не заперечуєте, якщо мені дозволять прогулянки в саду внутрішнього двору Клюні». Він кивнув. «Так, звичайно».